Нарешті Creative Assembly розкрили майже всі деталі механік стрілецького бою в Total War Warhammer 40 000. Розробники майже годину детально розповідали про це, тож інформації цього разу справді багато. Так, це все та ж сама битва, яка, мабуть, усім набридла. Ну покажіть нам уже Космодесант і Ельдарі, будь ласка. Важко усвідомити, але гра справді існує, і здається, в неї вже можна грати. Саме так вона виглядає зараз, щоправда, з поправкою на ще кілька місяців розробки. А найприємніше те, що незабаром усі ми зможемо випробувати її власноруч у бета-тестуванні, яке, до речі, не буде обмежене в часі. У цьому відео я постараюся остаточно відповісти на всі запитання щодо стрілецького бою, а також розповім про кілька нових цікавих деталей, зокрема і про нового легендарного лорда. Тож ставте вподобайку, перевірте, чи підписані на канал, і почнімо. І хоча головною темою стріму був стрілецький бій, почнемо з іншої цікавої деталі. Розробники офіційно підтвердили, що більшість персонажів матимуть власний загін супроводу. Винятком стануть лише по-справжньому могутні і унікальні герої. Ба більше, цей загін стане частиною розвитку персонажа під час кампанії. Його склад можна буде змінювати, обирати спорядження або вирішувати, які саме бійці супроводжуватимуть героя. Наприклад, це можуть бути касирки або інший підрозділ залежно від фракції та ваших уподобань. Це дозволить краще адаптувати героя під власний стиль гри. Наприклад, якщо до загону входить Psyker, після вибору цього підрозділу ми отримаємо доступ до відповідних активних здібностей. Після її використання силу застосує саме Psyker, який перебуває у складі загону. Але є один важливий нюанс. Якщо він загине під час бою, то і доступ до цієї здібності буде втрачено. Нова Total War не про одного героя, який самотужки винищує цілі армії, особливо якщо говорити про Astra Militarum. Більшість їхніх командирів – звичайні люди. Було б дивно, якби один комісар міг самотужки прориватися крізь натовпи ворогів. Це просто не відповідає духу Всесвіту Сороковника. Їхня сила полягає в командуванні військами, підтримці солдатів і грамотному використанні їхньої вогневої могутності. А можливість налаштувати склад загону супроводу лише додає цій системі ще більше глибини. Нам нарешті повністю показали картки підрозділів, і вони виявилися набагато цікавішими, ніж я очікував. Найголовніше нововведення полягає в тому, що загін більше не є набором однакових солдатів. Тепер це повноцінна бойова група, до складу якої можуть входити бійці з різним спорядженням, озброєнням, характеристиками і власною роллю на полі бою. Наприклад, загін касиркінів складається не лише зі звичайних солдатів. До нього входять 16 касиркінів, 2 вокскастера, 2 сержанти та 10 спеціалістів. А яке вони матимуть озброєння, вирішимо вже ми. У цьому прикладі звичайні касиркіни та вокскастери використовують лазгани, 10 спеціалістів озброєні плазмовими гвинтівками, а сержанти – ланцюговими мечами. Касиркіни, мабуть, стануть одним із найскладніших підрозділів у грі з точки зору механік. Втім, більшість інших загонів можуть мати більш чітку спеціалізацію, а додавання сержантів чи спеціалістів лише трохи змінюватиме її. Це дозволить зробити підрозділ ефективнішим проти бронетехніки або краще пристосовувати його до боротьби з легкою піхотою. Оснащення Бенблейд також можна буде змінювати. Лазгармати, болтери, бортові спонсони – усе це безпосередньо впливатиме на його бойову роль. Ба більше, ми навіть зможемо змінити основну гармату танка, повністю змінивши його спеціалізацію. Картки підрозділів динамічно оновлюються прямо під час бою. Наприклад, якщо всі бійці з плазмоганами загинуть, картка відразу покаже, що плазмової зброї в загоні більше не залишилося. Фактично, гра відстежує не лише втрати всього підрозділу, а й долю окремих спеціалістів. Якщо раніше ми бачили лише умовні показники на кшталт легка, середня чи важка ефективність, то тепер стали доступні набагато детальніші параметри. Точність бронепробиття,
пробиття, дальність стрільби, шкода від пострілу, скорострільність, шкода від вибуху та його радіус. І що найцікавіше, більшість цих характеристик прив'язана саме до зброї, яку використовує конкретний боєць, а не до підрозділу загалом. Особисто мені дуже подобається такий рівень деталізації. Водночас розробники зазначають, що ніхто не змушує нас занурюватися в глибокий мікроменеджмент. Якщо не хочеться витрачати час на тонке налаштування кожного підрозділу, можна буде використовувати стандартні варіанти загонів, і вони все одно будуть ефективно виконувати бойові завдання. Зазвичай кожна група бійців у загоні має основну зброю. Саме вона використовується за замовчуванням, має найбільшу дальність і визначає основний стиль бою підрозділу. Додаткова зброя має інше призначення і використовується лише за певних умов. Наприклад, вогнемет ефективний лише на близькій дистанції, а крак-гранату навряд чи витрачатимуть на звичайну піхоту. Її прибережуть для добре броньованої цілі. Під час вибору зброї гра враховує одразу кілька факторів: відстань до ворога, готовність зброї до використання та її ефективність проти конкретної цілі. Завдяки цьому один і той самий загін може бути озброєний кількома видами зброї і автоматично використовуватиме найкращий варіант у кожній ситуації. Наприклад, у цьому фрагменті гвардійці просуваються вперед і ведуть вогонь із лазганів, але щойно вони зближаються з противником, то спеціалісти автоматично переходять на вогнемети. Гравцеві не потрібно нічого перемикати вручну. Якщо перед загоном з'являється танк, бійці самі використовуватимуть ракетну установку, а проти піхоти – вогнемет. Звісно, якщо така зброя входить до їхнього оснащення. Такий підхід робить підрозділи значно універсальнішими і дозволяє їм краще адаптуватися до різних бойових ситуацій. Це чудове рішення, адже коли під нашим командуванням буде 20, а то й 40 загонів, то займатися постійним перемиканням зброї в кожному з них було просто нереально. Якщо чесно, я навіть у фентезійному Total War досі регулярно забуваю використовувати магію. Наступна деталь, мабуть, і знищить наші з вами комп'ютери. Новий рушій здатний одночасно обробляти величезну кількість фізичних куль. Під час масштабної перестрілки між двома повними арміями в повітрі можуть одночасно перебувати тисячі боєприпасів. І найцікавіше те, що це не просто красивий візуальний ефект. Кожен болт із болтера, кожна граната чи ракета – це окремий фізичний снаряд, який реально існує у світі гри. Він летить власною траєкторією, може влучити в ціль, промахнутися, врізатися в стіну, будівлю або навіть в іншого персонажа. Навіть якщо реактивний ранець Штормбой задасть збій і його віднесе в бік, гра сприйматиме його як фізичний об'єкт. Він може врізатися в будівлю, вибухнути, завдати шкоди або навіть спричинити руйнування, якщо споруда підтримує цю механіку. Майже кожен підрозділ здатний випускати величезну кількість боєприпасів, а гра при цьому прораховує час наведення, затримку перед пострілом, темп вогню, швидкість перезаряджання, паузи між пострілами, довжину черги, кількість черг у магазині та навіть безперервність ведення вогню. І що найдивовижніше, гра пам'ятає навіть кількість боєприпасів у магазині кожного окремого солдата. Раніше автоматична зброя стріляла фіксованими чергами, які не можна було перервати. Тепер, якщо боєць устиг випустити лише 3 патрони з 5, а ми в цей момент віддамо наказ відступити, він миттєво припинить вогонь і виконає команду. А коли знову повернеться до стрільби, спочатку використає 2 патрони, що залишилися в магазині, і лише потім перезарядиться. Водночас боєприпаси більше не будуть обмеженими, як у попередніх частинах серії. Натомість з'явиться повноцінна механіка перезаряджання. Якщо підрозділ тимчасово не бере участь у бою, солдати автоматично поповнюватимуть магазин, щоб бути готовими до наступної перестрілки. Але виникає логічне запитання, як взагалі вижити в такому шаленстві, коли в повітрі одночасно літають тисячі куль і снарядів. Для цього в грі передбачено кілька типів укриттів. Легкі – це кущі, дерева та інші природні перешкоди. Важкі – укріплення і будівлі, які можуть поступово руйнуватися під вогнем. Проте навіть після руйнування вони не зникають повністю. Уламки і сміття все ще частково захищають бійців, хоча
хоча їхня ефективність поступово зменшується. Укриттям також може стати велика вирва після бомбардування. Вона теж забезпечує певний фізичний захист від вогню, але не дає всіх бонусів повноцінної оборонної позиції. На цьому фрагменті добре видно різницю між боєм в укритті та без нього. Загін, який залишився без захисту, буквально розсипається під вогнем, тоді як інший успішно утримує позицію. Усе тому, що укриття значно підвищує параметр ухилення від влучання. Але укриття не єдина причина, через яку перестрілки не закінчуються за кілька секунд. У грі також працює система придушення. Під інтенсивним вогнем підрозділи рухаються повільніше, знижують темп стрільби і загалом стають менш ефективними. Передбачено легке і важке придушення, яке найімовірніше просто накладатиме ще серйозніші штрафи. Одна з головних принад Total War полягає в тому, щоб спостерігати за масштабною битвою і водночас встигати керувати всією армією. Якби рівні за силою стрілецькі підрозділи знищували один одного буквально за кілька секунд, часу на тактичні рішення майже не було б. Водночас різні типи військ реагують на придушення по-різному. Танки та інша бронетехніка значно стійкіші до такого впливу. Так, шквал вогню може заважати екіпажу, але повністю придушити бронемашину набагато складніше. Ще одна цікава деталь стосується рикошетів. Зараз вони виконують лише візуальну функцію. Після відскоку куля вже не може випадково влучити в іншу ціль. Натомість іскри та рикошети слугують своєрідною підказкою. Вони означають, що постріл влучив, але майже не завдав шкоди. Якщо ж ви бачите потужний удар із яскравим ефектом, то навіть здалеку відразу зрозумієте, броню вдалося пробити. Але якщо ворог усе ж добирається до вас у ближній бій, саме по собі укриття вже не врятує. Тому один із найкращих способів вибити добре окопаний підрозділ – відправити проти нього війська, які спеціалізуються на рукопашному бою. Наприклад, огрини, озброєні Reaper Gun. Це ідеальна зброя для ближнього бою. Величезний багнет уже сам по собі виглядає загрозливо, а сама зброя більше нагадує якийсь жахливий дробовик. Якщо вистрілити з неї майже впритул, наслідки для противника будуть катастрофічними. Звісно, просто бігти напролом теж не варто. Потрібно знайти можливість безпечно скоротити дистанцію, наприклад, за допомогою реактивних ранців або бронетехніки. Чи просто кинути в атаку натовп дешевих бійців. Зрештою, гречинів саме для цього і створили. Тож, коли бій усе ж переходить у рукопашну, у гру вступає ще одна цікава механіка. Підрозділи тепер можуть стріляти навіть під час рукопашної сутички. Якщо ситуація дозволяє і в зброї ще залишилися набої, боєць просто натисне на спусковий гачок. І це працює не лише для тих, хто вже безпосередньо бере участь у рукопашній. Зазвичай б'ються лише перші ряди. Якщо ж бійці позаду бачать ворога і мають можливість стріляти, вони не стоятимуть без діла, а відкриють вогонь, використовуючи кожну можливість завдати додаткової шкоди. Загалом розробники пропонують одразу кілька способів вибити ворога з укріпленої позиції. Можна зайняти панівну висоту і отримати бонус до точності, який частково компенсує переваги укриття. Можна придушити противника щільним вогнем або знайти спосіб безпечно скоротити дистанцію і нав'язати ближній бій. Або можна просто все підірвати. Якщо є можливість викликати орбітальне бомбардування чи інший потужний удар, то чому б не зрівняти позицію із землею? Після такого залишиться лише відправити вперед піхоту і завершити справу. Втім, далеко не кожен підрозділ захоче якнайшвидше перейти в ближній бій. Для багатьох стрільців найкраща тактика навпаки – тримати противника на відстані якомога довше. Саме для цього розробники впровадили ще одну принципово нову механіку. У Total War Warhammer 3 постійно виникали проблеми з лінією видимості. Підрозділи часто не стріляли, хоча мали це робити, або після отримання наказу ще довго перебудовувалися, перш ніж відкрити вогонь.
вогонь. Схоже, цього разу розробники знайшли вирішення. Тепер рух і стрільба працюють незалежно один від одного. Вони фактично розділили анімацію ніг і верхньої частини тіла, завдяки чому більшість юнітів зможе вести вогонь просто під час руху. Саме завдяки цьому в грі з'явилася ще одна дуже важлива механіка – стрейфінг. І наскільки мені відомо, у серії Total War такої механіки ще не було. Тепер підрозділ зможе рухатися в різні боки, не змінюючи напрямку ведення вогню. Якщо грати на клавіатурі і миші, достатньо затиснути клавішу Alt і вказати напрямок руху. У такому разі солдати продовжать стріляти в ту саму ціль, одночасно зміщуючись у потрібний бік. На практиці це дає величезну тактичну перевагу. Ми зможемо довше тримати противника на дистанції, зробити ще кілька залпів перед рукопашною сутичкою, або навіть заманити ворога в пастку. При цьому ефективність стрейфінгу залежатиме від самого підрозділу. На неї впливатимуть стрільба під час руху, відступ із стрільбою, придушення та інші характеристики. Наприклад, орки навряд чи будуть особливо вправними в такій стрільбі, а ось космодесантники настільки добре навчені, що можуть вести вогонь під час стрейфу майже без втрати ефективності. Саме це зробить їх дуже мобільними і надзвичайно цікавими в управлінні. На перший погляд, ця механіка виглядає не такою вже і значущою, але варто лише уявити, скільки разів за бій вона дозволить зробити ще один додатковий залп, або виграти кілька дорогоцінних секунд. Думаю, саме такі дрібниці і визначатимуть результат багатьох сутичок. Практично всі підрозділи можуть одночасно відступати і стріляти, хоча деяка техніка має свої обмеження. Наприклад, звичайний танк спочатку повинен розвернутися в потрібний бік і лише після цього рушити. Натомість левітуючі машини, такі як Репульсор, здатні рухатися навіть боком, не змінюючи напрямку ведення вогню. А якщо говорити про Аельдарі, то їхня техніка, схоже, буде особливо дратівливою. Завдяки своїй маневреності вона може постійно змінювати позицію, залишаючись при цьому смертельно небезпечною. Правильне розташування фронту стане ще важливішим. Тепер кожен окремий боєць сам оцінює, чи має можливість відкрити вогонь. Якщо перед ним стоять союзники, він не стрілятиме їм у спини, а чекатиме, поки з'явиться чиста лінія вогню. Як і раніше, чим ширше ви розтягнете стрій, тим більше солдатів зможуть одночасно вести вогонь. Не менш цікаво працює і режим вогонь за власною ініціативою. Якщо частина бійців не може стріляти по основній цілі, але бачить іншого противника з флангу або тилу, вони самостійно відкриють вогонь саме по ньому. Фактично, один загін може одночасно вести перестрілку відразу з кількома підрозділами. Для зручності розробники навіть додали індикатор лінії видимості. Коли ви наводите курсор на ворога, гра одразу показує, чи зможе підрозділ відкрити вогонь. Якщо ні, він сам знайде кращу позицію. За таким самим принципом працює і техніка. Якщо танк перебуває в режимі вогонь за власною ініціативою, різні башти самостійно розподілятимуть цілі. Болтери обстрілюватимуть легку піхоту, лазгармати, бронетехніку. Але якщо вручну наказати атакувати конкретного ворога, уся доступна зброя максимально зосередиться саме на ньому. Нарешті я дізнався, для чого призначена маленька іконка радара у нижньому лівому куті інтерфейсу. І, чесно кажучи, це одна з найкорисніших нових функцій для стрілецьких підрозділів. Вона дозволяє позначити конкретного ворога як пріоритетну ціль. Після цього загін не кидатиметься вперед, якщо цей противник перебуває поза межами дальності стрільби. Натомість він чекатиме, поки ціль сама увійде в радіус ураження і відразу відкриє по ній вогонь. Ба більше, ця система працює навіть під час руху. Ви можете наказати підрозділу змінити позицію, але якщо пріоритетна ціль опиниться в межах досяжності, він автоматично почне стріляти саме по ній, не відволікаючись на інших ворогів. На практиці така функція значно спрощує керування армією. Замість того, щоб у потрібний момент вручну шукати потрібний підрозділ і віддавати наказ на атаку, достатньо заздалегідь визначати пріоритетні цілі, а усе інше загін зробить сам.
Ще одне важливе нововведення – механіка флангового вогню. Тепер атака з флангу або тилу матиме велике значення не лише в ближньому, а й у дистанційному бою. Якщо вам вдасться обійти противника, по ньому буде легше влучити. Крім того, така атака сильніше впливатиме на бойовий дух, а мораль, як і раніше, залишається однією з ключових механік серії Total War. Дуже часто перемога досягається не повним знищенням армії, а тим, що вона просто не витримує тиску і тікає з поля бою. До речі, розпізнати це буде дуже легко. На картках загонів і над ними з'являтимуться маленькі помаранчеві стрілки, які показують, що підрозділ перебуває під фланговим вогнем або дією придушення. Ще одна проблема попередніх ігор серії, схоже, нарешті отримала вирішення. Напевно, багато хто пам'ятає ситуації, коли цілий загін стрільців випускав залп в одного єдиного бійця, лише тому, що саме він стояв найближче. У результаті велика частина пострілів просто витрачалася даремно. Тепер, якщо зброя підтримує режим шквального вогню, вона поступово переноситиме вогонь уздовж усього ворожого строю, а не концентруватиме його в одній точці. Вона рівномірніше розподілятиме постріли по всьому підрозділу, дозволяючи уражати значно більше ворогів. Особливо ефективно це виглядає на прикладі Ben Blade. Коли він відкриває вогонь з усього свого арсеналу, його башти буквально прочісують увесь ворожий стрій орків, намагаючись завдати максимальної шкоди. Ще одна приємна візуальна деталь – бойові пошкодження, які накопичуватимуться протягом кампанії. Підрозділи поступово змінюватимуть свій зовнішній вигляд, буквально зберігаючи історію всіх пережитих битв. Особливо гарно це виглядатиме на космодесантниках, яких нам чомусь не показали. Наприкінці кампанії це вже будуть не бездоганні воїни в блискучій броні, а справжні ветерани, пошарпані, вкриті кіптявою, подряпинами та слідами численних боїв. Те саме стосується і техніки. На цьому танку добре видно пробоїни, кіптяву та інші пошкодження, отримані під час битви. І, судячи зі слів розробників, вони не зникнуть після завершення бою. Якщо танк переживе кампанію, він і надалі нестиме на собі сліди всіх попередніх сутичок, поступово стаючи дедалі пошарпанішим. Це стосується і звичайних піхотних підрозділів. Якщо вони виживуть, а для гвардійців це вже окреме досягнення, їхній зовнішній вигляд також змінюватиметься від битви до битви. Атмосферно, чи не так? Знищення техніки тепер далеко не завжди означатиме миттєвий вибух. Підбитий батл-вагон може втратити керування, за інерцією покотитися вперед, врізатися в перешкоду і лише після цього вибухнути. Усе залежатиме від багатьох факторів, чим саме його підбили, під яким кутом влучив снаряд і які пошкодження він отримав. Щось подібне ми вже бачили зі штурмбойзами, коли їхні реактивні ранці виходили з ладу. Вони збивалися з курсу і вибухали. За таким самим принципом можуть загинути і окремі персонажі. Наприклад, якщо перегріють плазмову зброю або необережно використають небезпечне спорядження. Такі непередбачувані ситуації роблять битви ще більш видовищними і додають їм відчуття хаосу, якими славиться Всесвіт Warhammer 40 000. В минулому відео ми вже говорили про цю панель, але тепер розробники показали набагато більше здібностей і наказів. Верхній ряд – це орбітальні та позапольові удари, які можна використовувати під час битви. Йдеться про потужне озброєння, розташоване за межами карти або на орбітальному флоті. Наприклад, зараз нам показали боєголовку «Спис Бога» – ракету, яку запускає заздалегідь підготовлена артилерійська установка за межами поля бою. Крім того, флот на орбіті може завдавати лазерного орбітального удару, а Валькірії виконати наліт. Якщо утримувати кнопку натиснутою, промінь орбітального удару залишатиметься під нашим контролем, і ми буквально зможемо проводити ним по полю бою. Думаю, багато хто одразу згадає стареньку Command & Conquer Generals, де можна було так само переслідувати ворогів лазером смерті. Якщо ж задати променю напрямок і відпустити кнопку, він продовжить рухатися вже самостійно.
Нижній ряд займають здібності армії або у випадку Astra Militarum полкові накази. Це одна з унікальних механік імперської гвардії. Командири можуть віддавати накази, які діють на всі дружні підрозділи в певному радіусі. Тож під час гри буде важливо тримати війська поруч із командним загоном, щоб постійно користуватися цими бонусами. Вони допоможуть адаптуватися до різних ситуацій на полі бою і дуже нагадують систему наказів із настільного 40К. Очевидно, що грамотне використання цих здібностей стане одним із ключових чинників перемоги в битвах. І, до речі, з'явилося ще одне цікаве уточнення щодо підкріплень. Вони надходитимуть не лише від орбітальних флотів, а й сусідніх армій. Тобто сили, які перебувають поруч на карті кампанії, зможуть приєднатися до битви. Водночас, як і раніше, існуватиме обмеження. Одночасно в бою можуть брати участь не більше 40 підрозділів з кожної сторони. Якщо ж ви не бачили моє попереднє відео, рекомендую його переглянути. Там ми детально розібрали підкріплення, карту кампанії, різновиди планет і біомів, космічні флоти, інтерфейс, усі показані підрозділи Astra Militarum та орків, а також доступних на той момент легендарних лордів. І ще одне, як я взагалі не міг помітити цього слона. І чому ніхто не написав мені про це в коментарях? Ще в першому трейлері в кутку екрана можна помітити аватар космодесантника, який дуже схожий на Марнеуса Калгара, чинного магістра ордену ультрамаринів. А в іншому кадрі він віддає накази через командний термінал. Калгар не лише один із найвидатніших воїнів Імперіуму, а й блискучий стратег. До того ж він успішно пережив перетворення на Примаріса. Озброєний легендарними рукавицями Ультрамара, він буквально засипає ворогів градом болтових снарядів. Офіційно підтвердження поки що немає, і його модель ще не показували, але на мою думку, Марнеус Калгар майже гарантовано стане одним із стартових легендарних лордів космодесанту. Чесно кажучи, усе це виглядає дуже багатообіцяюче. Залишається лише дочекатися бета-тестування і перевірити всі ці механіки власноруч. Обов'язково напишіть у коментарях, що ви думаєте про всі ці нові подробиці. Якщо хочете підтримати розвиток каналу, це можна зробити на Patreon або через спонсорство на YouTube. Як це продовжують робити воїни, яких ви зараз бачите на екрані. Безмежно дякую за вашу підтримку. Побачимося вже в наступному відео.